Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. СБУ повідомила про підозру зраднику, який допоміг ворогу захопити єдину українську субмарину. СБУ повідомила про підозру 34 річному уродженцю Звягеля. До 2022 року Новоград Волинський, Житомирської області, який 2014 року допоміг Росії захопити єдину українську субмарину Запоріжжя. Про це повідомила прес служба СБУ. За даними слідства, від 2011 року фігурант проходив військову службу на посаді інженера радіотехнічної бойової частини великого підводного човна Запоріжжя, центру морських операцій військово-морських сил ЗС України, дислокувався у Криму. Під час тимчасової окупації Кримського півострова у травні 2014 року старший лейтенант добровільно перейшов на бік ворога та допоміг встановити контроль над єдиною українською субмариною. Він відмовився виконати наказ щодо передислокації підводного човна Запоріжжя на підконтрольну Україні територію територію. ідеться у повідомленні. Натомість військовий зрадник присягнув Збройним силам Росії, отримав російський паспорт та продовжив службу у складі Чорноморського флоту РФ на тій же посаді. Втім, із військовою кар'єрою в окупаційному флоті у Фігуранта не склалося. Як тільки потреба у його послугах відпала, його звільнили через службову невідповідність. Розповіли в СБУ за оперативними даними спецслужби. Нині він працює на одному з підприємств Держкорпорації з атомної енергії Росатом у Калузькій області РФ. Слідчі СБУ повідомили. Фігуранту про підозру за частиною першої статті 111. Державна зрада Кримінального кодексу України йому загрожує до 15 років ув'язнення. Також наказом Міністерства оборони України за порушення військової присяги, його позбавлено офіцерського звання та звільнено з військової служби. Попри те, що злоумисник переховується від правосуддя, СБУ відомі його місце проживання, ідентифіковані його дані та коло контактів. Втім, за даними телеграм-каналів, сьогодні зрадника знайшли мертвим у своїй квартирі, розстріл на місці, крім. То дісталось йому сину, який в реанімації пише телеграм канал Топор помсти». До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!